Надихають нас на боротьбу. Попри все, з вірою у перемогу і з думками про тих, хто її наближає. Смілянські колективи долучаються до збору коштів на потреби ЗСУ. У програмі «Аїша», «Колорит», ансамбль «Заграва» та сольні виконавці. 20 травня 2023 року о 17:00 у приміщенні МБК. Приходь, донать, підтримуй тих, хто тебе захищає.